Мої сонячні вітання глядачам. Я Тетяна Запаря і маю для вас новини від синоптиків. Осінь таки підкрадається. Нічна температура цими днями опуститься до плюс 10, хоча вдень ще й пригріватиме до плюс 25. Тиск атмосфери знову трохи перетне норму і буде зависоким, але вже за добу повернеться до норми. В ніч з суботи на неділю місцями по області можливі короткочасні дощі. У місті на Дніпрі трохи хмарна ніч та плюс 14 на термометрах. Ранком плюс 16, ввечері плюс 12, а вдень плюс 25. У суботу та плюс 20 у неділю. Вітри зі сходу можуть мати пориви до 7 метрів на секунду. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі нічні термометри покажуть плюс 12, а вдень плюс 25 і трохи вітряно. Тут можливі нічні опади, але до ранку небо буде ясним. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі термометри зафіксують плюс 15, а вдень плюс 25 у суботу та на 5 градусів прохолодніше у неділю. Тут трохи розгуляється вітер з півночі і матиме пориви до 8 метрів на секунду. Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград вночі на термометрах матимуть плюс 13 та плюс 10, а от вдень тут зафіксують плюс 25 та плюс 21 вище нуля. Вітри тут будуть активними зранку, але вже до сутінок вгамуються. Нехай ваші дні будуть повні світла за будь-якої погоди. Бережіть одне одного. До зустрічі на 9-му. Па-па!